На Рівненщині лікарі рятують життя чоловіка, якого знайшли вдома з простреленою головою. Кулю, яка була випущена із пневматичного пістолета, медики поки що не ризикують діставати, бо від цього може бути більше шкоди, аніж користі. Головна версія міліції – постраждалий чоловік вистрелив сам у себе, граючись у так звану російську рулетку. Тим не менш, обіцяють перевірити також і інші, серед яких – замах на вбивство. На Рівненщині чоловік прострелив собі голову. Трагедія сталася у селі Волошки Рівненського району. Місцеві говорять, так постраждалий погрався вдома пістолетом. Чоловіку 37 років. Каже, що грався якоюсь фігньою, пістолетом чи чим, чорт знає. Грався. А як так, як грався, моє поняття я не маю. Вроді взросла людина, а грався то. Рятувати людину прибігли дружина та брат. Чоловік, говорять рідні, вже не дихав, але його вдалося відкачати. Я прибіг, ми вивезли, тому що він лежав без свідомості. Він не дихав, зробили мозкове дихання, він почав дихати, і одразу визвали скору. Чоловіка госпіталізували у вкрай тяжкому стані, одразу до реанімації. Медики провели кілька операцій, але кулю поки що не діставали. Вона в момент травми спричинила руйнівну дію мозку, і тоді, а після того вона, як стороннє тіло, практично не було потреби в тому. Вона знаходиться дуже базально в структурах там кістки, черепа, і тому не було потреби доставати. Лікарі кажуть, що роблять усе можливе, однак жодних прогнозів не дають. Це дуже важко зараз прогнозувати подальший перебіг його захворювання. І наскільки буде дефіцит в нього, і неврологічний дефіцит. Це практично неможливо на даний момент прогнозувати про якісь його, подальші його захворювання. Обставини трагедії нині з'ясовує міліція. Вже відомо, що постріл був зроблений з пневматичного пістолета, дозвіл на нього не потрібен. Правоохоронці наполягають на версії, що постраждалий став жертвою гри у російську рулетку. 37-річний Роман – мешканець села Волошки Рівненського району. У кімнаті свого будинку, будучи на підпитку, грав у російську рулетку. Попередньо спорядивши барабан свого пневматичного пістолету патроном, здійснив один постріл у праву скроню голови. Однак у рідних версія дещо інша. Він до такого, він взагалі ніколи не складний був до такого, щоб блискувати там, чи ще що-небудь. Він навіть машиною, як їздили, було таке, що спішили, то він боявся взагалі навіть машині швидко їздити. А то ще до такого додуматися в російську рулетку. А це, блін, я Бог його знає, мов, блін, його чи чистив, чи хто його знає, що робив. І влупив собі. Ну, також у упор, це, блін, сказка. Сусіди постраждалого у версії про російську рулетку також сумніваються. Говорять, дивного за чоловіком нічого не помічали. Я його знаю з дитинства. Щоб повірити в те, що він таке міг зробити, я в таке не вірю. Але один Бог знає, що може людина зробити, як поступити. Але він завжди був адекватний, завжди я його знала з доброї сторони. Він до людей дуже добре ставився, він був добродушний. У міліції обіцяють перевірити усі версії – від нещасного випадку та спроби самогубства до замаху на вбивство. За фактом нанесення тілесних ушкоджень відкрито кримінальне провадження. Проте слідчі райвідділу ще буде з'ясовуватись, чи причетні сторонні особи до даного інциденту.